На Майдані, так. Поза Конституцією своїм голосуванням. Друге, вони мають призначити вибори і дату президента. Як тільки нас буде 226, все міняється. Але зрозумійте, це таки можливо в одній умові, якщо є єдиний кандидат президента. Поки нема людини, одної персоніфікованої людини, з яким будуть вести переговори силовики, олігархи, депутати, доти буде отаке болото. Це дуже проста річ. Кожен генерал-майор внутрішніх військ хоче побачити очі і потиск руки майбутнього президента, який зробить його генерал-лейтенантом. Інакше не буває, і не буде з п'ятьма домовлятися, це просто абсурд. Кожен олігарх не буде домовлятися з п'ятьма, він хоче бачити, хто наступний президент. Я не буду знову спалювати. Чего ж?